Ракетні удари початково завдали місту мільйони гривень збитків. Тернополянину Валерію Устинову, який пострілом рушниці поранив двох дітей, винесли вирок. Жителька Слов'янська Юлія Шубіна з 5-річним сином переїхала до Тернополя. У шумській громаді запрацював масозавод. Скількох людей працевлаштували та з якими труднощами зіткнулися. Після ракетного удару в Чорткові пошкоджені 438 квартир. Про це повідомив голова Чортківської громади Володимир Шматько. За його словами, комісія міськради обстежила домівки людей. Загалом через вибухи пошкоджені 34 багатоквартирних будинки. Вже зараз розроблено механізм нашою місцевою комісією, і ми спробуємо допомогти людям компенсувати з місцевого бюджету частково ці збитки. 74 заяви вже подано, і також 20 заяв прийнято від представників власників квартир, які постраждали. Суми збитків сягатимуть мільйони гривень. У квартирах вибиті вікна, зруйновані балкони та пошкоджені міжкімнатні двері. Комунальники тимчасово заклеїли вікна плівкою. Ось ці багатоповерхівки пошкоджені найбільше. За словами голови громади, будинок в аварійному стані. 9 квартир зовсім непридатні для проживання. Руйнувань зазнали також 9 приватних будівель, 4 установи та 18 закладів бізнесу. Відновити будівлі підприємцям коштуватиме приблизно 1 800 000 гривень, каже Володимир Шматько. Окрім цього, вибухова хвиля пошкодила 3 заклади освіти. Попередньо пораховані збитки для закладів освіти – це вже більше 300 000 гривень на закупівлю цих вікон та дверей, які зазнали руйнувань. Травмувалися під час вибуху й люди. 8 з них досі в лікарні. Загалом за медичною допомогою звернулися 28 осіб, каже голова. Будемо виділяти по 10 000 гривень їм так званої моральної компенсації, тому що медична допомога надана і надається в повній обсязі безкоштовно. Нагадаю, 11 червня близько 22 години 4 російських ракети вдарили по Чорткову. Вони пошкодили житлові будинки, тоді 22 людей госпіталізували. Соломія Струз, Андрій Бодак, новини на Суспільному, Тернопільщина. Уламки російської ракети, збитої вчора, впали поблизу села на Кременеччині. Як повідомила староста села, вибухова хвиля завдала збитків людям. Змістила шифер на кількох оселях, в окремих будинках потріскали вікна. Внаслідок вибуху ніхто не загинув і не травмувався. Вирву, яка утворилася від падіння збитої ракети, загорнули. Нагадаю, 14 червня ППО України збили 3 російських ракети. Як повідомили в Центрі стратегічних комунікацій, військові припускають, що росіяни стріляли ракетами старої модифікації. У справі тернопільського стрільця по дітях після майже півторарічної судової тяганини поставили крапку. Підсудного визнали винним і вирішили позбавити волі на 7 років. Вирок зачитав суддя Юрій Дзюбановський. КПК України суд ухвалив постанову Валерія Анатолійовича Вилкова вчинені кримінальні правопорушення, передбачені частиною 11 статті 161 4296 Кримінального кодексу України, призначити йому за даними кримінальне порушення покарання. За частиною 11 статті 121 Кримінального кодексу України волі 7 років позбавлення волі. Вам зрозумілий вирок, призначене покарання і розкаже. Відповідно, ви також маєте право клопотати про помилування, ознайомитись, маєте право з журналом засідань, подавати зауваження до них і клопотати щодо доставлення вас до апеляційного суду. Нагадаю, за даними слідства, 21 січня 2021 року Валерій Устинов, перебуваючи в своїй квартирі, стріляв по дітях, які каталися на санях на стадіоні 27-ї школи Тернополя. Через це двоє хлопців отримали вогнепальні поранення. В тілі 11-річного Максима Капустяника виявили понад 40 дробинок, декілька медики змогли витягти. Інші були надто глибоко, зокрема, пройшли через деякі внутрішні органи. Максима перевезли до столичного Охматдиту. Там школяра теж двічі оперували, каже батько хлопця Ярослав Капустяник. На даний момент в його тілі знаходиться ще більше 30 дробів. Мали ми їхати весною в Київ на повторний огляд, але з огляду на війну ми цього зробити не можемо. Сказали деякі аналізи зробити, ми зробили, йде все добре. Чекаємо подальше, що як буде можливість тільки в Києві поїхати і тоді поїдемо. Під час судових засідань Валерій Устинов частково визнав свою вину, однак каже, що все сталося випадково, коли він чистив рушницю. Коментувати рішення суду чоловік не захотів, батько Максима Капустяника його прокоментував так. На саме перше, я задоволений тим, що Максим живий сьогодні. Це саме перше, тому що могло бути по-іншому, але дякувати Богу, все добре.
по тому, що 7 років, ну, по цій статті бачимо, що максимально, по максимуму є, і думаю, що людина повинна відповідати за свої вчинки, це саме перше, щоб і переосмислити своє ставлення до дітей, саме перше, до всіх людей. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Жителька Донеччини Юлія Шубіна переїхала до Тернополя 2 тижні тому. Сюди перевезла й свого 5-річного сина Максима. Живуть в орендованій квартирі. Жінка розповідає, день, коли розпочалася війна, запам'ятала на все життя. 24 лютого я не спала, а почула дуже гучний зрив, і подзвонив мені чоловік і сказав, що почалась війна. Син проснувся десь в 6 ранку і побачив, як збираю я речі, і сказав: «Мама, ми нікуди не їдемо, бо ми залишимось на небесах». Я злякалась, в мене сльози. У їхньому будинку не було укриття, тому Юлія разом з сином і чоловіком переїхала до свекрухи, де був підвал. У нас погано працювала сирена, потім налаштували. І я, коли спускалася, я всім сусідям кричала: «Тривога!», що всі бабусі повиходили, бо вони не чують. І у них телефони старі, у них немає цього приложення, вони не знали. Тривога! Тривога! Пошли. Бувало вночі, коли дитина злякалася дуже. У мене є відео, він дуже злякався, його трусила, його всі сусіди питались заспокоювати. Смотри. Це ігра така. Виїхати з Донеччини Юлія вирішила, коли поруч з будинком, де вони жили, впала російська ракета. Біля нас це депо. Коли вибух був, красний таки піднялась вогонь. Це дуже страшно. Дитина злякалась. Він перший побіг до дверей в підвал. Коли я до цього його: «Синок, пішли, синок, пішли». Чоловік Юлії залишився у Слов'янську. Жінка каже, там він захищає місто. Дуже за ним скучила, дитина теж скучила. А в мене є навіть відео, де він підбігає к телефону і думає, що я розмовляю з татом, і кричить: «Папа, я тебе люблю». Жінка у Тернополі продовжує свою улюблену справу – блогерство. Каже, у соціальній мережі TikTok у неї понад 160 тисяч підписників. Зараз такий у мене період, коли я переходжу на українську мову, але багато хейту в мою сторону. Десь я, може, неправильно говорю. Десь ге в мене така гарна, як вони кажуть. Це 10% хейтерів. 90% це люди щирі, добрі, які мені допомагають. Юлія розповідає, найголовніше зараз для українців – триматися разом. Зараз важливо не сваритись між один одним, а підтримувати. Ми незалежна країна. І країна – це від самого серця. І якщо ми будемо підтримувати один одного, ми здолаємо ворога. Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, і за правилом доброго ремені, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста. І чекаю. Мирослава Західна, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. 42-річний тернополянин вирощував коноплі. Грядку з наркотичними рослинами оперативники управління боротьби з наркозлочинністю знайшли в селі Смиківці, що у Великобірківській громаді. Рослини чоловік огородив каркасом з поліетиленової плівки. Також під час обшуків поліцейські знайшли 400 грамів висушеної та подрібної марихуани та пристрій для викурювання дурману, який чоловік виготовив з пластикової пляшки. На лінію 102 надійшло звернення працівника управління по боротьбі з наркозлочинністю про те, що ним виявлено факт незаконного посіву та вирощування рослин конопель. За даним фактом розпочато досудове розслідування за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 310 Кримінального кодексу України. Стаття, за якою розслідуватимуть справу, це посів конопель. Вона передбачає штраф до 8500 гривень або арешт до півроку. Також на чоловіка можуть відкрити кримінальне провадження за зберігання наркотиків. Максимальний штраф за цією статтею – 51 тисяча гривень або обмеження волі до 5 років. Маслозавод у Шумській громаді запрацював місяць тому. Відкрили підприємство на місці недіючого заводу. Тут зробили реконструкцію та поставили сучасне обладнання, каже директор Павло Черкас. Під час відкриття зіткнулися з труднощами, розповідає чоловік. Здорожчання паливно-мастильних матеріалів,
бо в нас є транспортно-заготівельні витрати. Є труднощі з експортом, є труднощі з закупкою там матеріалів, але, скажімо так, ми не зупиняємо процес. Зараз на заводі виробляють вершкове масло. Одна з тих, хто тут працює, Іванна Ліщук, дівчина-лаборантка. Вона відбирає молоко на аналіз і в лабораторії перевіряє його якість. Після прийому молока мені потрібно перевірити його на якісні показники, а саме кислотність за допомогою лабораторного обладнання та за допомогою експрес-приладу Екомілк, його жирність та інші показники. Далі молоко охолоджують і пастеризують. Контролює процес Михайло Бензель. Чоловік місцевий. Розповідає, знайти роботу під час війни було важко, тому коли відкрили завод, влаштувався сюди. Все автоматизовано, стоїть автоматика. Тільки людина наблюдає, щоб в случае чого, щоб не було ніяких казусів, проблем. Потім вершки поступають в танки, охолоджуються, і ми надалі їх там зберігаємо. В іншому цеху виробляють масло. Тут за процесом стежить Наталія Швець. Жінка доїжджає на роботу з Кордишева, що за 8 кілометрів від заводу. Каже, працювала на колишньому маслозаводі, тому до такої роботи звикла. Тут в нас масло, звичайно, рідке, яке йде. Це сепаратори в нас, пастеризатори. На пахту в нас є танк. А потім, звичайно, йде процес виготовлення масла. Готове вершкове масло перевіряють у лабораторії. У ньому має бути відповідна частка жирів. Якщо все відповідає стандартам, масло кристалізують у холодильнику при температурі мінус 17 градусів. Директор маслозаводу Павло Черкас каже, планували відкрити підприємство ще до війни. Зараз працюють, щоб підтримувати економіку. Окрім 50 робочих місць, розповідає чоловік, підприємство дає можливість заробити людям, які здають молоко. Чи вигідно працювати, поки сказати не може, бо ринок під час війни змінюється. Ефективно чи не ефективно, подивимося. Однозначно можу сказати, що стало важче працювати, тому що коли тебе дорожчає собівартість виробництва, то ти вимушений на це відповідно реагувати. Ми очікуємо, скажімо так, також здорожчання ринку. Можливо, це для кінцевого споживача й неприємний фактор. Відсотків 10-15. Під час війни більше тратить і на зарплати працівникам, каже Павло Черкас. За його словами, виплачують гроші тим, хто воює. Працівники, в основному чоловіки, які в нас працювали, мобілізуються. І ми вимушені зберігати за ними робочі місця і сплачувати їм зарплату, поки вони захищають нашу країну. Голова Шумської громади Вадим Боярський розповідає, зараз у громаді працюють 92 підприємства. Також, каже чоловік, готові розмістити виробництва, які приїжджають із зони бойових дій. Для Шумської громади робота такого підприємства – це до 2 мільйонів податків в рік до місцевого бюджету. Богдана Савицька, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Майже 300 жителів Тернопільської громади отримають одноразову грошову допомогу. Таке рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету міськради, розповів начальник міського управління соцполітики Володимир Сулима. За його словами, отримати цю допомогу зможуть малозабезпечені сім'ї та люди, які перебувають у складних життєвих обставинах. Допомога у 100% випадках надається громадянам на даний час лише на лікування і на проведення відповідних операцій. Ні на що інше допомога не надається. Для отримання одноразової грошової допомоги громадяни мають звернутися із заявою на ім'я міського голови. Після цього всі заяви громадян розглядаються на відповідній комісії, яка утворена виконавчим комітетом, а вже аж після цього приймає рішення, вже остаточне рішення виконавчий комітет. Тож, відповідно до рішення виконкому, 13 жителям громади відшкодують оплату за житлово-комунальні послуги, каже Володимир Сулима. Адресна безготівкова допомога, згідно положення, вона надається лише людям з інвалідністю першої групи і дітям з інвалідністю. Тобто це 50% на оплату житлово-комунальних послуг у межах норм споживання. На виплату одноразової грошової допомоги та адресної безготівкової допомоги в бюджеті громади передбачили 8 мільйонів 200 тисяч гривень у рік, розповів Володимир Сулима. За його словами, торік одноразову грошову допомогу отримали 1600 жителів громади.
Перший дитячий табір, який перевірили на Тернопільщині – Барвінок. Одна з основних умов для відкриття таборів цьогоріч – укриття. Працівниця Барвінку Тамара Беркита розповідає, для цього у таборі переобладнали 3 підвальних приміщення. Жінка показує одне із них, каже, тут поставили 30 ліжок. Є 2 виходи. Тут поставимо ще воду. Вікна ми позакривали оце блоками і запокривали мішки з піском. І ще середини ми маємо, купили чорну пленку, тільки настили позаклеїмо, що середини чорною пленкою і скотчем. Серед членів комісії – рятувальник Тарас Пирч. Він провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям. Чоловік каже, ці підвальні приміщення безпечні і відповідають вимогам найпростішого укриття. Далі комісія перевірила кімнати, у яких проживатимуть діти. Вони розраховані на 350 осіб. Також перевірили пожежну сигналізацію і наявність вогнегасників. Приміщення не забезпечені в повній мірі вогнегасниками. Я думаю, керівництво вже є заходів. Є порушення виявлені в електромережі, оскільки зі слів директора закладу, він відповів, що до початку відкриття даного закладу прийде електрик і ці порушення будуть усунуті. Працівникам таборів, які перевіряють, дають час, щоб виправити виявлені порушення, а потім перевіряють вдруге, розповідає головна спеціалістка Держпродспоживслужби Тернопільщини Марія Дручковська. Якщо заклад визначиться, скажімо так, з датою прийому, тобто з датою першого заїзду, не пізніше, як за 3 дні, дирекція закладу скликає ту так звану комісію з представників всіх інстанцій і тоді дивляться всі ці моменти. Всього на Тернопільщині є 7 стаціонарних таборів. Скільки із них працюватимуть влітку, визначить Рада оборони області 24 червня, каже начальник обласного управління молоді, спорту та іміджевих проєктів Андрій Човган. Я думаю, що кінець червня ми зможемо вже приймати ті табори, які відповідають цим вимогам, зможуть приймати вже дітей. Враховуючи те, що на території області перебувають багато дітей внутрішньо переміщених осіб, ми розглядали варіант, що вони також можуть проходити оздоровлення, якщо вони підпадають під ці категорії. Анастасія Чучкова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Українська діаспора з Нідерландів передала гуманітарну допомогу тернопільським поліцейським. Вантаж до Тернополя привіз волонтер Ігор Карп. Чоловік каже, українці, які зараз проживають у Нідерландах, допомагають захисникам з перших днів війни. Цього разу допомогу передали бійцям спецпідрозділу поліції Тернопільщини. Всі хлопці, які працюють, всі один до одного допомагають, чим можуть. Хочемо, щоб була перемога за нами, а щоб була перемога, треба всім допомагати. Нагадаю, раніше тернопільські поліцейські отримали від української діаспори з Нідерландів автомобіль. Його використовують у зоні бойових дій. Та ні, я зовсім не... А це фізкультура, велика справа. О, Боже! О, Боже, це ужас! Ой, я боюся! Адреналін! У Тернополі пенсіонери вчили їздити на конях. Любові Васильчук, 62 роки. Верхи їздить вперше. Я думаю, що будуть позитивні враження. Інструктор Валерій Дудар з кіньми працює 5,5 років. Каже, що спілкування з тваринами та їзда верхи корисна для організму. Ділиться порадами для початківців. Дотримуватися правильного вказівок інструктора, гарненько триматися коника правильно. Можна коника обнімати, але не підходити ніколи ні ззаду, ні різких звуків, не говорити коникам. 60-річний Василь Кирич каже, востаннє їздив верхи в дитинстві. А зараз хотілося теж відчути те саме, що я колись в дитинстві. І дійсно воно гарно і мені зворушливо. І я дуже отримав велике задоволення, що я побував тут. Людмила Богач дізналася про іпотерапію від працівників територіального центру. Катається верхи вдруге. Просто маю таке бажання, мрію і все, втілюю зараз мрії свої в життя. Дуже задоволена зараз, аби розслабитись, знаєте, зараз в мене задача розслабитись, довіритись коню. Просто сприймаю задоволення і все. Покататися на конях зголосилися 5 пенсіонерів, які відвідують Тернопільський територіальний центр. Вікторія Стрілець, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.